кіщачі магазини, папірєдніки і обмовки президента-втікача Януковича. Подекуди українським чиновникам і депутатам українська дається дуже складно. І це при тому, що закордонні політики опановують її на знак поваги до нашої країни. Мої колеги згадали найяскравіші мовні ляпи наших політиків і найнесподіваніші промови українською від іноземців. І я запрошую до слова президента Європейської ради Дональда Туска. Ця промова Дональда Туска під куполом українського парламенту на урочистому засіданні до 5-ї річниці окупації Криму декілька разів зриває бурхливі оплески. Президент Європейської ради захоплюється мужністю українців, згадує найгарячіші дні Революції Гідності, каже, Європа завжди буде Україні другом. І все це бездоганною українською. Часто повторюю своїм колегам у Брюсселі. Не вчіть їх бути Європою. Учіться від них, що таке Європа. Це канадський прем'єр-міністр Джастін Трюдо. 3 роки тому він приїжджав до Києва із робочим візитом. На подвір'ї адміністрації президента його зустрічає почесна варта. На знак поваги містер Трюдо також переходить на українську. Вітаю воїн! Із язика на мову переходить і росіянин за походженням адвокат Микола Полозов. Він взявся опановувати українську. Каже, відкрив у Києві адвокатську фірму і тут будуть дотримуватися українських законів, у тому числі закону про державну мову. Коли ти багато років займаєшся улюбленою справою, то розраховуєш на те, що колись ти будеш заходити в суд і розуміти, що він може бути справедливим. На жаль, в Росії це поки що неможливо. Але я впевнений, можливо в Україні. Солов'їною заговорив і наш колега, кримський татарин Сейтумер Сейтумеров. У своїй ранковій програмі несподівано переходить з рідної мови на українську. Салям алейкум, доброго ранку. Ви дивитесь програму «Саба» на телеканалі АТР. Для вас у студії працює Сейтумер Сейтумеров. Не так легко українська дається високопосадовцям та політикам. Нардепу Вадиму Новинському вона не підкорилася і після 5 років роботи у Верховній Раді. Навіть читати з папірця для нього – ще те випробування. Саме тому на сесійному тижні, що передуватиме другому турі виборів, ми маємо розглянути і ухвалити Виборчий кодекс. Ще один народний обранець від групи «Відродження» Антон Кіссе ледве язика не зламав, коли колеги по Верховній Раді змусили таки його розмовляти українською. Українською мовою всім дано. Прошу, українською мовою 10 секунд. Українською, мабуть, болгарською, якщо вийде. Депутатка Наталя Королевська просто за трибуною Верховної Ради захищала права тварин їсти якісний корм. І думала, вочевидь, що робить це державною мовою. Може, воно стосується кормов для кішок, для цуценят, які їдуть через кордон сьогодні і потребують термінового розмитнення, тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кішачих магазинах. Розмовляти державною мовою колишній президент Грузії Михаїл Саакашвілі вирішив того дня, коли його призначили губернатором Одеської області. Але не склалося. Цю групу в цьому кримінальному угрупуванні 5-й український президент Петро Порошенко опанував рідну мову майже бездоганно, але мовні промахи траплялися і в нього. Я не потребую жодних фінансових ані радників, ані кошельків, як буде у нас? Помічників, кошельок, як буде? Гаманець. Але гаманців. О. Справжньою проблемою українська стала для президента номер 4 втікача Януковича. Вимовити деякі слова виявилося не так просто. Цей слоган увікнить для себе Україну. Та найтяжчі випробування на долю української мови випали за часів прем'єрства Миколи Азарова. Саме тоді народилися легендарні папірєдніки, бімби і, звичайно ж, в країні сформувався цілий прошарок кровосісів. І саме Миколові Яновичу належить фраза, яка вже давно стала класикою. Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю. Тетяна Солій, Заман, АТР.